Відставки міністра оборони України Резнікова будоражить інформаційний простір України. Переконаний, що це питання – сфера відповідальності президента Верховного Головнокомандувача України, як і те, кому надалі обіймати цю важливу в країні посаду. Суспільство ж, на мою думку, має більше хвилювати відповідальність. Відповідальність за закупівлю ЄС по 17, дизпалива по 80 гривень і за інші корупційні скандали, які переслідували Міністерство оборони весь останній період. Хто за це відповість? Це питання, яке не повинно залишитись без відповіді.